Hello, everybody! А у нас свято наближається. Ми вирішили достати свої вогники, які у нас є, скільки. Все розпакували і тепер думаємо, куди це вчепити, чим це з'єднувати до розеток і до всіх цих. Ці вогники ми брали у минулому році вже після свят. Вийшли нам напівдурно. Але крім того, що купити, то їх треба ще десь покласти. А це якісь гачки, що чіпляються до даху туди. Маємо велику драбину. Будемо зараз щось пробувати робити. І так ми, дівчата моторні, сказали, що зробимо, значить зробимо. Уже майже на місці. Залишилася лише ця довга, яка має 9 метрів. Ми її кинемо на хату. На стріху, під стріху. Отак воно ніби має виглядати, лиш просто зовсім якісь інші будуть тут вогники, не такі. Головне зрозуміти, як ці кліпси працюють. А я відкрутила вже свій хост. Це називається шланг оцей. На зиму треба буде ховати десь отуди в шед. Не потрібен він тут, все рівно ми вже нічого не поливаємо. Вже все залишається так, як є до весни. Піонії мої почервоніли, усі три, тримаються, нічого з них нема, там ота щось маленька, якась така получилася. Можливо, ці самшити глушать, можливо, я ці самшити звідси заберу навесні, побачимо. Ну, поки якось так, ось у мене хто любитель малинки. Йдемо дивитися, що тут ще є. Тут одна якась червоненька. Тут якісь не дуже ще червоні. Тут є, Маш, дивися, парочку. Тут, тут. Якась дивна малина. Чому така пізня? Уже морози ніби мали би бути. Вона лиш надумала. Да. Добре, але мало. Нема. Все, чорнобриці також вже треба буде витягати, тому що вони вже все відіграли свою роль в нашому житті цього року. Троянда, ось тут ще виглядає одна. Ми, взагалі-то, прийшли сюди за драбиною. Но треба лізти наверх. Ну і ось ця китайська троянда. Я б не така сказала, що вона хилячка. Приморозки вже були, і вона листя не скидає. Було вже і до нуля. І вона ще квітує, як ні в чому не бувало. Вона думає, що це просто так, що це не зима. Трошечки пожовтіла вона, ну, але не критично. Робота кипить. Скоро будуть вогники блимати. Гарно, гарно. У нас сьогодні гарний день, тепло. Ніхто не скаже, що це вже кінець листопада. Сонечко 17. Ну, це одні з найтеплих тепер днів. Потім буде прохолодніше, потім температура спаде. У сусідів є лампочки у цих індусів, тут у американців цього боку нема. Не всі дбають про це, не всім треба. Ми вирішили уже 2 роки по тому, що нам також здалося. Ви колись пекли барабулю у піску, то Степан сьогодні експериментує, що з того вийде. Треба, щоб був великий гарний вогонь, пісок нагрівається і картопля печеться. Це вперше. Результат навіть собі не можу уявити, що то буде. Сподіваюся, що картопля буде смачна. Картопля спеклася. Єдине, що якщо вона
лопне при приготуванні, то туди може забратися пісок. Це є мінус. У нас сьогодні солена рибка з картопелькою. Піде за милу душу. А в мене є ось такий гарбуз. Буду щось готувати. Спершу зроблю чізкейк з гарбузом. До гарбуза нам потрібно крохмал, яйці, цукор з корицею. І для сиру нам потрібно 1/2 кіло сиру, крохмал, 2 яйця, цукор, цедра лимона. Цей чізкейк має добре остинути, щоб бачити, який він получився. Це вже на другий день зранку. Черешні на місці. Ось такий він гарбуз і сир. Все на місцях. Такий мраморний ніби. А ви робили колись чізкейки з гарбузом? Пишіть. А ще я приготувала гречку. Зажарила її цибулькою з морквою і добавлю трошечки печеного гарбуза. Я думаю, що вийде непогано. Ви колись їли гречку з гарбузом? Пишіть, дівчата. Що готуєте ви з гарбузом, які страви, які подобаються вам. Буду чекати ваших коментарів, бо самі інтересно, що можна зробити ще з гарбузом. Багато страв, я знаю. Тільки от би знайти би якусь смачну, крім гречки. Адже його можна додавати в різні, і в м'ясні, і в пісні страви. Ви не повірите, з чого я приготувала котлети. Була в магазині, взяла, думала, що взяла курячу печінку у коробочці. Принесла додому, читаю, а то не печінка, то желудочки. Ну і думаю, що робити з цими желудочками. Ставила у блендер, вбила яєць, додавала солі, перцю, чеснику, цибулі багато, пожарила. Добавила трошечки крошок хлібних, пожарила. Потім залила отакою сметанкою з цибулькою та й з морквочкою. Прокип'ятила їх в цьому соусі і зараз будемо пробувати, що у нас вийшло. Звичайно, не скажу, що це з желудочків. Получилося досить непогано, але на зубах відчувається хрящики. Хоча я навіть і викидала такі білі плівочки, що є на желудочках. Вони навіть не перемололися. Але, ви знаєте, викидати не будемо. Це можливо їсти. Економний варіант котлет. Ось так тепер буде виглядати наш будиночок до свят і на свята. Ми постаралися, ми зробили. Непогано вийшло. У нас такого ще не було. Окей, усіх вітаю з наступаючими святами. З Днем Подяки, з Новим Роком, з Різдвом Христовим. Все. І мої вихідні дні закінчилися. Завтра до роботи. Ну, ось і понеділок. І знову до роботи. Слухайте, 10 днів. Коли минули ці 10 днів? Це пройшло як один день. Навіть не можу подумати, що я робила в ці 10 днів, що вони так швидко прилетіли. Нічим зайнята ніби не була. Ну окей, походили по лікарям там пару днів, а решта. Години летять, дні летять, час летить.
І мені здається, що з роками все летить набагато скорше. Все спливає, все минає. Іду до своїх дівчат. Іду, чула, що вони хворі, позастужувалися десь у дорозі. Коротше, буде весело. Нічого не зробиш. Чи діти хворі, чи здорові, чи вдома, чи в школі. Зарплата одна і та сама. Ніхто не зважає на труднощі. Треба така робота. І що тут зробиш? Дітки таке, вони хворіють. Але ніхто не, знаєте, не відмовляється від свіжого обіду діткам, ніхто не відмовляється від прогулянки з дітками. Слабе воно чи не слабе, плаче чи не плаче. Це треба робити так, як ні в чому не бувало. Ну, раз обібралася грибом, мусю лізти в борщ. Мусю йти дивитися. Що вони там йдуть трошечки? Вони скучили так, не з цей вилітає, як скажений. Там бабуся є. Було день народження у батька в суботу. Там бабуся прийшла. Зараз буде весело. Буде весело усім. Бабуся також полюбляє і мої запіканки, і мої голубці, і мої супи. Вона не проти пригоститися також. Їй подобається. Ну, в її роки вона собі вже нічого такого не готує, хоча їй невеликі роки, 72 чи що. Ну, вона сюди йде і вона каже, я знала, Іра, що тут щось буде добренького, смачненького у тебе. Ну, що скажу, не їжте. Очі людина. Не моє, не шкода, хай їсть. А у нас сьогодні ще ніби тепло, 18, і вчора було 18, і потім йде на спад, тому вже буде 16, 14, 10, і вже буде грудень місяць, і вже буде зима. Яка зима буде? Не знаю, побачимо. Прогнозують, що буде зима тепла. Сніжна. Але мені здається, що тепер погоду спрогнозувати важко. Чіткі прогнози, я так бачу, що ніхто не дає. Так, все приблизно. Батько продається. На цій неділі давно не було, тому і пожежі, тому це горить. Але вже як піде, то трохи, бо то щось буде три дня чи що, то й дощ. То вже напоїть землю, зволожить трохи, щоб не горіло. І будемо зустрічати свята. У нас вже вогники гарні горять. Після Thanksgiving ідемо ялинку дивитися. Хоча ми так швидко не купляємо ялинку. Thanksgiving 28-го чи якого. Та люди вже зразу купляють після цього свята ялинки. Тому що вже ніби настають різдвяні свята. Але ми не купуємо так швидко. Ми просто хочемо, щоб вона довше постояла, так як ми купляємо живу. І тому ми купляємо перед самим Різдвом. Десь у грудні, вже числа в 20-х, ми купляємо ялинку. З однієї сторони,
також не дуже добре, тому що ці ялинки зрізані скоро, тепер після Дня Подяки їх зрізають. Вони стоять десь, стоять. І оту ялинку, що стоїть, ми вже потім купляємо. Ну, краще, як вона стоїть на дворі, ніж у хаті. Та все рівно, правдами, неправдами, вона дочікується наших свят. Коли починаються наші свята, то можна вже ялинки збирати по вулиці. Тут вже 1 січня всі ялинки викидаються на двір. І навіть декотрі ялинки, які нічого їм не хибує. Все викидають. Довго ніхто не тримається. Ну, вони також тримають місяць десь. Ну, і в нас десь місяць стоїть. Але трошечки. Місяць не той. Так що такі у нас справи. День Подяки. Десь збираємося йти. Побачимо, чи все вийде. Запрошення вже є. І компанія у нас завжди на поготові. Лиш би було бажання та здоров'я. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Бай-бай.